Вони емоційні, сильні і впевнені, водночас жіночі і тендітні. Світовий тренд жінок у бізнесі набирає обертів. Серед усіх топ-менеджерів України жінок близько 31%. Це більш ніж середній показник по світу. Найбільше жінок-лідерів у країнах Південно-Східної Азії – 36%. Аналітики прогнозують, показник зростатиме й надалі. Свій бізнес потрібно починати з того, що ти переконаний в цьому. Потрібно мати хороший бізнес-план і хороших партнерів. Для того, щоб зробити хороший бізнес-план, потрібно подумати, які клієнти в мене будуть, яка цільова група. Тобто, для кого я буду працювати. Ну і, по-друге, потрібно чітко знати, скільки часу у тебе є. Дуже часто думаю, що спланувати все можна дуже швидко, а насправді це дуже довгий процес. На порозі 21-го століття жінки почали активно боротися за свої права, а світові організації цьому сприяють, зокрема Організація Об'єднаних Націй. Жінки почали займати більш значну роль у всіх сферах життя. Традиційно успішних жінок звикли бачити у сфері послуг, зокрема салони краси, хімчистки, ательє. Проте сьогодні жінки відіграють все більш помітну роль і в політиці. Серед всіх парламентарів світу чоловіків 89%, жінок 11%. В таких країнах, як Швеція, Фінляндія, Норвегія, Данія, Куба та Гвінея, їх найбільше – 30-40%. Що жінка, якщо вона буде знати, що вона може відкрити якийсь бізнес і на 99% впевнена в тому, що в неї все вийде, але 1% в неї будуть якісь сумніви, вона не відкриє компанію, на відміну від чоловіка, який може відкрити компанію, навіть якщо в нього буде декілька відсотків тільки впевненості. Ну, це, по-перше, ментальність жінки, мені так здається, що ментальність трошки заважає жінкам рухатися. По-друге, це безумовно така ситуація, що жінці в Україні треба вирішувати одночасно дуже багато питань. Це виховання дітей, догляд за дітьми, допомога своїм батькам, догляд, ну, ведення домашнього хазяйства, якась допомога чоловікові, який, як правило, надає жінка. Нині в Україні рекордна кількість жінок-парламентарів, їх 87. Верховною Радою України 8-го скликання були ухвалені гендерні квоти на рівні 40%, тобто в кожній п'ятірці партійного списку мають бути мінімум 2 жінки. Закон запрацює з 2023 року. Юлія Капітонова, Юрій Россахай, Перший діловий.